Держава на законодавчому рівні має змінити ставлення до людей з інвалідністю, так вважають в опозиційній платформі «За життя». Своє рішення проблеми поліцила демонструє на прикладі колег із Одеси про показовий шлях до соціалізації в матеріалі наших кореспондентів. Герману Пушкарному 32 роки. Діагноз – церебральний параліч. Рік тому родина одесита звернулася по допомогу до благодійного фонду Віктора Баранського. І політик профінансував заняття Германа з лікарем-реабілітологом у тренажерному залі. І ось результат. Раніше чоловік не міг навіть стояти самостійно. Нині вже робить перші кроки. Саме для чоловіка, що важливо, це перебороти його собственний страх, обозначить цели и никогда не бояться. Смотрите, мышцы, которые, будем так просто говорить, спали, сейчас эти мышцы, значит, мы их наращиваем и заставляем их работать. Тепер у Германа з'явилася мрія – знайти роботу. Хоче працювати психологом. У чоловіка дві вищі освіти. Проте, каже, працевлаштуватися таким людям, як він, вкрай важко. Майже нереально. У нас общество еще не приучено к таким людям, и поэтому много отказов, много отрицательных эмоций у работодателя, так скажем. Депутат Одеської облради від опозиційної платформи «За життя» Віктор Баранський вважає, держава лише на папері опікується проблемами людей з інвалідністю, а насправді не контролює навіть встановлення елементарних пандусів, аби вони могли вільніше рухатися. Немає державної підтримки для соціалізації такої категорії населення. Баранський каже, його поліцила готова змінити цю ситуацію і в новому парламенті виступатиме з відповідними законодавчими ініціативами. Эти люди по достижении 18 лет просто оказываются никому не нужными и брошенными. И не существует никакой действенной, эффективной программы, которая бы работала по адаптации их, по трудоустройству их. Поэтому мы должны предусмотреть государственные программы для того, чтобы эти люди могли по достижению совершеннолетнего возраста работать, быть полезными, быть эффективными и максимально их адаптировать, чтобы они не чувствовали себя где-то ущемленными в правах, в возможностях, в передвижении. Герман у свою чергу додає, на початковому етапі держава може хоча б провести роз'яснювальну роботу з працедавцями, аби вони нарешті зрозуміли, в особі людини з обмеженими фізичними можливостями можна знайти ефективного і талановитого працівника. Треба лише зробити перший крок. Андрій Кравець, Олексій Котов, подробиці, телеканал Інтер, Одеса.